Четвертий етап чемпіонату України з хобі-картингу серед аматорів відбувся у Черкасах. За звання кращого у суботу змагалися 40 учасників Чернігова, Києва, Вінниці та інших областей. Загалом турнір складається з 7 етапів, 3 з них відбулися у Чернігові і Кам'янському. Черкаські гонки бачили наші кореспонденти. Перевіряю систему газ-тормоз, щоб машина, коли їхала, газувала наповну. Після тихогляду автівки виставляють одна за одною. Механіки заводять двигуни і гонка розпочинається. Для 21-річного Тимура Мелікова з Азербайджану це перші змагання. У Баку в хлопця власний бізнес, картингом займається для душі. Бути гонщиком мріяв з дитинства. Я повинен був приїхати сюди після липня, але Саша мені написав про змагання, тому виїхав раніше, щоб встигнути. Чому мені подобається картинг? Тому що це заборонено на дорогах. І весь адреналін, який не можеш випустити там, ти виплескуєш, приходячи сюди. На четвертий етап чемпіонату України з хобі-картингу з'їхалося 40 учасників. Серед них є жінки і діти. Для усіх умови змагань однакові. Кожен пілот проїде кваліфікаційний заїзд і 3 сесії проїде на позицію. Тобто за всі ці заїзди вони отримують залікові бали, які ми просто додаємо, так? В залежності від того, як бригада суддів вирішить, топ-6 або топ-7 кращих пілотів по сьогоднішньому дню пройдуть ще в суперфінальну сесію, так, в якій вже вирішиться доля подіуму сьогоднішнього, конкретно на цьому етапі. Вікторія Кравченко вдруге бере участь у таких змаганнях. На третьому етапі, який відбувся в Чернігові в червні, дівчина посіла останнє місце. Тому зараз буде намагатися випередити суперників. Сподіваюся, що пройду кваліфікацію гарно, буду не в останній групі. Мені дуже подобається екстрим, активний відпочинок, тобто атмосфера, команда, драйв. І ти як їдеш, ти просто кайфуєш від цього всього. Взагалі по прямій до 100 км в час GT5 я розвиваю швидкість. Але тут, здається, середня швидкість десь до 40. 14-річний Віктор Снігур – член Черкаського картинг-клубу. Кататися на гоночних автомобілях його вчив тато, який сьогодні також бере участь у змаганнях. Приїхали дуже підготовлені хлопці з Чернігова, з Вінниці, з Києва. Наші черкаські хлопці. Я думаю, якщо в десятку влізу, це буде вже добре. Я катаюся для свого задоволення. Якщо я навіть буду стартувати останнім, то я буду боротися, щоб добиратися вище і вище. Серед учасників змагань є минулорічні чемпіони. Чернівчанин Денис Швець у 2016-му посів третє місце в Україні з хобі-картингу. Чоловік має 6-річний досвід катання на гоночному авто. Розумієте, незважаючи на те, що карти виглядають по-дитячому, так, це серйозний автоспорт. І потрібно тримати машину в балансі, так би мовити. Так? І, тобто потрібно плавно, але пізно гальмувати. Тобто це досить складний процес, на вивчення якого потрібний час. Через півтора місяця спортсмени будуть змагатися на трасі у місті Кам'янське, а восени знову з'їдуться до Черкас на передостанній етап чемпіонату України з хобі-картингу. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини.